Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Як говорять експерти, нафта таки залишається основою путінського режиму. Саме нафта і торгівля нафтою допомагають Путіну та Кремлю вбивати українців. Це продовжується, незважаючи на ті санкції, бо які були накладені на Російську Федерацію, а також на той на ту стелю цін на нафту, незважаючи на це, росіянам вдається обходити всі ці проблеми і продавати нафту і далі. А про кров російської економіки будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ну, чи дійсно ми можемо стверджувати, що нафта залишається кров'ю російської економіки? Чи це справді так? Да, безумовно. Нафта та газ в цілому дають близько 45% наповнення федерального бюджету, а нафта окремо, більшу частину з цього, це приблизно 25-30% наповнення федерального бюджету. Тож, дійсно, смерть Кащея, вона голка. Це саме в нафті. Ну от ми побачили, що на цьому тижні знизилися ціни на нафту, так? Там повідомлялося про те, що на марку Brent ціна впала до $75, і от на російський Urals вона нижче $57. Це означає, що вона ну, нижче оцієї стелі, пам'ятаєте, в $60. Це я просто нагадую нашій аудиторії. І ми побачили, що Путін одразу полетів на Близький Схід. Він був в Об'єднаних Арабських Еміратах, там, можливо, щось інше вони обговорювали. Але, звичайно, мабуть, найважливіша зустріч в контексті нафти, це було в Саудівській Аравії з саудитами, в тому числі з наслідним принцем Мохамедом бін Салманом. То, а яким чином вони можуть вирішити ці проблеми, ну, того, що ціни на нафту падають? Да, безумовно, є позитивні новини. Ціна світова на нафту почала знижуватись, і стеля знов почала працювати. Бо коли розрив між Brent і встановленою стелі там більше умовно $20, то стеля починає трохи протікати. Коли ж Brent коливається в межах 70, 75-80, то цінова стеля роботи працює дуже добре, і російська нафта продається менш ніж 60. Як тільки нафта Brent світова спуститься ближче до 70 і навіть 65, то будуть всі підстави для того, щоб стелю переглянути і спустити стелю умовно до $50, а далі і до 40, що вже є собівартістю російської нафти. Тож кінцева мета така, щоб нафта все ж таки країна-агресор має приблизно 10% світового ринку нафти, експорту і постачання. Тож прибрати зовсім, ну, в ближчі роки буде дуже складно, це призведе до шаленого зростання, дефіциту, і все одно це буде контрабандою обходитись. Тому була зафіксована провідними країнами така мета встановити стелю спочатку 60, добре її зацементувати, і потім рухати її нижче до 50, до 40, тобто до собівартості. Хай нафта і далі продається, але агресор на цьому нічого заробляти вже не буде, тільки операційні витрати. Що відбулося останнім часом? Ну, через те, що наклалось низка факторів, зменшення світового споживання, збільшення виробництва в США, в Канаді і, здається, Іран трохи збільшує. Через це відбулось падіння світової ціни, що дуже рознервувало двох арабських шейхів: Арабські Емірати, Саудівська Аравія і, звичайно, російського кривавого агресора. Чим менша ціна, відповідно, тим менше доходів, тим менше можливості їх витрачати. І зараз ці країни намагаються домовитись про, ну, такий певний картельний зговор про зниження обсягів видобування, відповідно, взагалі зменшення обсягів пропозиції нафти для того, щоб ціна знов пішла вгору. Ну так, менше нафти на ринку, це означає, що ціна вища і, ну, коротше кажучи, дуже проста логіка. Так. Але це вони намагаються робити протягом вже кількох років, і через те, що інші країни-виробники, які не входять до цього картелю, вони не приєднуються до цієї історії.
то не вдається у картеля підняти ціну знов до 100-110 доларів, як це було 2 роки тому, звичайно, незважаючи на те, що вони намагаються і постійно знижують обсяги. Інші країни, які не входять в картель, з радістю користуються цією можливістю і навпаки збільшують свої обсяги видобутку та експорту, чим балансують цей попит і пропозицію, і ціна знов починає рухатись вверх, вгору, потім знову вниз, знову вгору, знову вниз. Тобто такі гойдалки влаштували ці картель плюс інші країни. Тож ми сподіваємось, що США, Канада і інші експортери і видобувники і далі будуть збільшувати обсяги, чим зменшувати світову ціну і від'їдати частки ринку від саудитів, від Російської Федерації і від ОАЕ. От ви знаєте, ми ж після того, як була встановлена ця стеля, так, на ціну, цінова стеля на російську нафту, price cap так званий, ми після цього дуже швидко вивчили таке словосполучення «тіньовий флот». І з'ясувалося, що от росіяни достатньо швидко знайшли вирішення цієї проблеми, тобто є тіньовий флот танкерів, так вони там, можливо, не застраховані так, як треба, але все одно ними можна перевозити нафту, потім її можна кудись переливати і вже говорити, що вона не російська, а якась зовсім інша. Навіть стверджується, що європейські країни продовжують закуповувати нафту таким чином. І от ми побачили буквально в кінці, якщо не помиляюся, минулого тижня, новину про те, що США, ще у листопаді, так, направили повідомлення 30 транспортним компаніям, чиї судна могли перевозити таку російську нафту в обхід санкцій, ну і, звичайно, вони їм погрожують певними обмеженнями. А наскільки сильно це може повпливати? От ви самі сказали на початку нашої розмови, що навіть якщо уявити собі, що просто заборонити російську нафту, контрабанду зупинити, неможливо. Да, безумовно. Її зупинити неможливо, тому що Російська Федерація має 2 величезних споживачів з 3-мільярдним населенням. Це Індія та Китай, які не приєдналися до санкцій. Тож в будь-якому випадку, як би ми не хотіли, і великі країни не хотіли, 2 споживача, на жаль, і далі будуть споживати. А от питання у ціні – це головне питання, про яке намагається домовити західні країни, щоб накласти санкції таким чином, щоб нафта і далі ця тікла, бо не можемо ми її зупинити, на жаль, через Китай та Індію взагалі. Але ціни не підвищувались. І от ця гра, вона поки що складається на користь країн Заходу, які, з одного боку, цементують цю цінову стелю через додаткові механізми страхування вторинних санкцій. І не лише 30 компаній були перевірені, а вже на початку грудня були накладені санкції на 3 компанії-порушники, на їх судна. І відповідно даний сигнал і грецьким компаніям, і африканським, що не варто це робити, і вони поступово починають відмовлятись від перевезення російської нафти. Тож цей коридор з тіньовим флотом буде і далі звужуватись. І навіть те, що він існує, він не допоміг країні-агресору повернути минулорічні свої прибутки. Якщо в минулому році вони в 22-му від нафти та газу отримували валовий дохід близько мільярда доларів на день, то в 23-му році вони отримують лише півмільярда доларів на день. Ох, знаєте, півмільярда доларів на день, все-таки це лише може бути... Ми радіємо цьому, але розуміємо, що це величезні гроші все одно. Да, безумовно, це величезні кошти, але завдяки санкціям вдалося вже скоротити в 2 рази прибутки, і це не прибуток, це дохід. Прибуток, відповідно, набагато менший, і цей дохід буде і далі скорочуватись. Але все ж таки без зниження світової ціни на нафту далі стелю рухати буде майже неможливо. Як тільки розрив досягає 20 доларів між Brent і стелею, то коридор починає підтікати в будь-який спосіб, вони будуть тягнути її будь-яким способом. Тож важливо
Важливо, щоб далі ціна на бренд знижувалась. Таким чином буде знижуватись стеля, буде знижуватись російська нафта, і доходів агресора буде все менше і менше. Ви знаєте, я бачив таку аналітику щодо російської нафти в Bloomberg. Там було написано, що у 2023 році Росія витратила близько 11 мільярдів доларів на постачання нафти в обхід санкцій. І от як Bloomberg вважає, що це можна порівняти з доходом російського бюджету у жовтні. Ну, в сенсі від експорту вуглеводнів, там в них складна схема, не дуже складна схема, але мається на увазі, що це вони там вивчили дані індійської митниці. Коротше кажучи, тут я не буду зараз вдаватися в дуже складні подробиці, щоб не втрачати аудиторію, але ми бачимо, що от вони готові навіть втрачати місячний свій дохід для того, щоб продовжувати цей процес. Ну, розуміємо чому. Знаєте, серед іншого була ще така думка, от хочу вашої. Що ви про це думаєте спитати? Що, в принципі, падіння ціни на нафту також спричинено діями Росії. В сенсі, той факт, що вони це роблять тіньовим флотом, що це, ну, все одно означає, що, ну, як це сказати, пропозиції достатньо, і тому ціна не може бути високою. Навіть була така думка, що нібито Путін поїхав вибачатися перед нафтовими монархами. Чи ви поділяєте таку думку? Дивіться, те, що існує тіньовий флот, дійсно дає тіньову контрабандну пропозицію. Те саме, до речі, робить Іран своїм контрабандною нафтою, те саме робить Венесуела під санкціями. Тож, окрім легального ринку, дійсно існує такий напівлегальний чи нелегальний, який дійсно допомагає обвалювати, зокрема, і ціну на легальну нафту. Тож, це чудово в цілому, особливо коли Іран і Венесуела викидають свої додаткові обсяги нелегальної нафти, це обвалює ціни на обох цих ринках. Тож це позитивно. З іншого боку, не буде потреби користуватися цим тіньовим флотом, або, можна сказати, він буде виходити в легальну площину, коли буде складатись така ситуація, як зараз. Коли бренд коштує 70-75, всі великі покупці кажуть росіянам, що нам не хочеться купувати дорожче, ніж 60, і складається ось така ціна 57-56, і всі ці танкери можуть перевозити російську нафту цілком легально, без жодних проблем з західною страховкою, виходячи через всі протоки. Тож саме до цього і стимулюють країни Заходу, щоб агресор торгував по ціні на цей час менше 60. Коли це вже складеться, ця ситуація добре, і стеля не буде підтікати, то буде знижено до 50. Тому тут тіньовий флот, він періодично може виходити навіть в легальну площину. Ну, той факт, що росіяни самі обвалюють ціну на нафту, це, звичайно, дуже добре. Але тут, знаєте, ну, дійсно, ми не вперше вже чуємо, що, ну, є такі припущення, що Європа може продовжувати купувати російську нафту, просто вона там називається, я не знаю, наприклад, азербайджанською, чи, я не знаю, ну, коротше, казахстанською, щось таке. І плюс з'явилася новина, також вона не те, щоб, ну, як це сказати, сьогоднішня, про те, що навіть американську базу ВМС Норфолк могли постачати півсотні тисяч тонн нафтопродуктів з Новоросійська. І от коли наші партнери з одного боку нібито намагаються придушити економіку Росії, а з іншого боку все-таки продовжують купувати їхню нафту. А от що ми можемо з цим зробити? Просто, ну, висвітлювати такі факти? Ну, дивіться, від початку був прийнятий механізм не повного ембарго, а саме стелі по ціні. Більшість країн, безумовно, відмовились від закупівлі російської нафти, а для тих, хто не відмовився, залишилась, скажімо так, дозвіл від великих світових країн і великих страхових компаній купувати її нижче 60 доларів. В цьому і була мета. Тому дійсно деякі країни Європи і далі купують, ну, три невеличкі країни, наприклад, купують їх через трубопровід і досі. І для них зроблено виключення з цієї санкції. Ще низка країн, які, ну, не приєднались до світових санкцій, вони вільно
купують за дозволеною великою сімкою Євросоюзу ціною. І це не є порушенням. США повністю відмовились від покупки в них повної ембарго, тому я не готовий коментувати випадок з воєнною базою. Можливо, це фейк, можливо, якісь інші варіанти. Але в той же час низка інших країн з дозволу світових великих гігантів можуть купувати просто за ціною нижче стелі. Зрозуміло. Ну, тобто так, немає заборони, що ви просто не можете використовувати російську нафту, просто ви можете її купувати нижче, дешевше, ніж $60 за барель. Так. Ви знаєте, от G7 відмовились повністю, а інші країни поступили по-різному. Просто тут також цікаво, ми ж пам'ятаємо, що, до речі, це було російське рішення припинити постачати природний газ до Європи, і про це говорили, що таким чином Путін собі в ногу поцілив. Але ми також бачимо новини про те, що, скажімо, скраплений російський газ продовжує йти в Європу, там щось на мільярдів доларів щомісяця, 50% імпортується, ну от, як пишуть аналітики, саме до Європейського Союзу. Чи це проблема? Ага. Чи це також, ну, якби в рамках визначених санкцій процес? Так, дійсно, коли були санкції щодо нафти і щодо природнього газу, скраплений газ не потрапив тоді до санкцій, бо не було великої можливості на той час диверсифікувати ці постачання. Це певний процес. Країни ЄС підписують довгострокові контракти щодо закупівлі скрапленого газу в інших країнах, країни Африки, країни Азії, Аравійського півострову. Тож, я думаю, що ближчим часом, там протягом року, вони замістять свої обсяги і теж зможуть додати його до санкцій. З іншого боку, вони запровадили великі програми по енергоефективності, енергозбереження, тож вони в цілому будуть зменшувати споживання енергії різних типів. Крім того, це не такі шалені обсяги коштів, як Росія отримувала від нафти, від природнього газу, який постачався трубами. Тож це певні мільярди доларів, але, ну, скажімо, це не десятки і не сотні мільярдів, як це було від нафти та природнього газу. Тож, ну, це достатньо неприємна історія, але я думаю, що протягом року це буде теж додано до санкцій, як і, ну, ближчим часом будуть додані алмази, ближчим часом будуть додані перекриття лазівок по цих суднах з виключеними там транспондерами, з переливкою нафти. Все це відслідковується і додається в нові пакети санкцій. Тож це тривалий процес, це така гра вдовго, і, ну, є всі підстави вважати, що країни Заходу в цій грі економічній переможуть. А ви маєте на увазі, що от боротьба з цими танкерами з виключеними транспондерами, ви маєте на увазі те, що Євросоюз Данії доручив, так, перевіряти страховку російських танкерів, вони там якраз через протоки Данії проходять, навіть є цифра, що близько 60% всього цього російського морського експорту нафти там. Чи може бути це ефективно? Чи знову ж можуть росіяни, наші вороги, знайти лазійки, щоб це обходити? Навряд чи. Це буде в ближчих пакетах санкцій, і не лише Данія, всі інші протоки і територіальні води країн ЄС, країн G7, країн НАТО мають, ну, буде контролюватись, і танкери-порушники, які перевищують стелю, які під санкціями, які займаються переливкою нафти в морі, які виключають транспондери, вони всі мають потрапити і не матимуть доступ до територіальних вод і протоків, які контролюються країнами НАТО, ЄС, G7. Це зараз розробляється, це в ближчих пакетах і має бути реалізовано ближчими місяцями.
Мені навіть подобається, я бачив таке формулювання, що таким чином ЄС потопить тіньовий флот Путіна, але ми розуміємо, що це занадто гучна заява, це все-таки буде не так фігурально, на жаль. Ми також пам'ятаємо про те, що на ринку нафти, звичайно, велику роль відіграють Сполучені Штати Америки. Там пам'ятаємо, як, до речі, коли ще минулого року Джо Байден, президент США, зустрічався з тими самими саудитами, багато про що вони говорили, в тому числі, до речі, про нафту. Я побачив, що от кандидат, можливий кандидат в президенти від республіканської партії, колишній президент США Дональд Трамп, серед своїх передвиборчих обіцянок от дає таку. Він каже, що ну от якщо я переможу знову, а на жаль, ну от поки що за тими даними, які ми маємо, шанси у нього достатньо великі, серед тих обіцянок він дає таку, що він буде бурити. Ну тут йдеться, звичайно, про нафту. Це якась популістська обіцянка, чи за цим стоїть щось реальне, що змінить ситуацію на цьому ринку? Ну, дивіться, зараз США і так лідер по видобутку нафти. Вони видобувають близько 12 мільйонів барелів на день. Навіть саудити потужні від них відстають, саудити видобувають близько 10 мільйонів барелів на день. Третє місце там вже йде Росія, скорочується її видобуток, зараз близько 9 мільйонів барелів на день. Ну і там далі вже розташовується там Канада, Іран, 4, 5, 6 місце, Іран, Ірак, Канада і так далі. Тож США дійсно останні роки вже займаються видобутком посилено, вже нарощує свої обсяги, і саме через те, що от США, Канада наростили обсяги, певні послаблення по санкціях було зроблені для Венесуели. Саме завдяки цьому і вдається заміщувати ту нафту, яку картель арабських держав плюс Росія постійно скорочують. Тож це вже процес, це іде, він чудово розвивається, тому обіцянки Трампа тут ну нічому не протирічать і нічого не додають. Зараз створені всі умови, щоб в Сполучених Штатах бурхливо розвивався видобуток нафти. І це відбувається вже зараз і буде відбуватись наступного року в незалежності від навіть від того, хто переможе. Ви маєте на увазі, що це бурити, це за цим нічого не стоїть, це просто ну порожні слова. Ну чистий популізм, бо це відбувається сьогодні, завтра і буде відбуватись і наступного року так само. Вони вже це роблять. Вони зараз вийшли на рекордні обсяги видобутку нафти, і вони продовжують це робити кожен місяць. Пане Олеже, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.